Щонеділі та у свята мешканці Малої Маньківки йдуть до місцевої церкви. 10 років тому вони гуртом за власні кошти звели храм на місці дитячого садка. На той час єдина у селі церква підпорядковувалася московському патріархату. Люди сходяться, моляться, причащаються. Ну як же це? Навіть в мене і внучки, як приїжджають, хочуть до церкви йти. Всі годно за Україну, всі за українську церкву православну. Да. Всі за це. Ми українці, що мені прапрадіди всі тут жили. Рішення перейти до помісної церкви вони ухвалили ще перед Новим роком. Після служби всі зібрали, ну, осталися і рішали, як їм бути далі. Ну, всі, звісно, за Україну. Не за один день все строїться, не за один. Не за один день строїлася ця церква. Але хтось раніше, хтось пізніше, але всі дійдуть до цієї одної думки. Прийди в селі Савним, і очистине всяке скверне, і спаси блаже душе наше. А це сусідня Тимошівка. Тут збереглася сторічна дерев'яна церква святої великомучениці Параскеви. 2 роки тому, попри належність до московського патріархату, тут почали вести богослужіння українською. А тільки-но дізналися про надання Томосу, парафіяни проголосували за приєднання до помісної церкви. У нас 150 церкв. От, а там же Всевишній нас один, скільки пам'ятаю, то, звісно, бажали, щоб церква була якась одна, єдина була церква. Відмовилися від московського патріархату і в Харківці. Микола Варивода, священник, який ініціював перехід до православної церкви України, парафіян в усіх 3 селах, розповідає, рішення ухвалювали на загальних зборах церковних громад. Майже всі проголосували за. Устрій церковний повинен слідувати за державним устроєм. Тому такі от, по суті, як ви бачите, саме канонічні євангельські принципи спонукали нас до того, щоб прийняти це рішення. То ми розуміємо, на що ми йдемо як церковна громада, що ми йдемо певною мірою на нерозуміння, на деяку навіть сказати. Деяку навіть агресію з боку тих, хто не може прийняти дане рішення. Не боятися гніву московського керівництва та прислухатися до громади, закликає священників митрополит Черкаський та Чигиринський Іоанн. Якщо якісь будуть заборони з боку керівництва московського патріархату, вони не діють. Вони не являються дієвими і значущими для нас. Тому ми зараз ведемо якраз роботу з нашим духовенством, щоби ми всі відкинули і забули все, що було в минулому, якісь образи, якісь взаємні такі негативні моменти, і привчили себе, що всі ми брати. Процедура приєднання громади до Православної церкви України проста. За вихід з підпорядкування московському патріархату громада має проголосувати. Якщо більшість парафіян таке рішення підтримають, священик оголошує про приєднання до Православної церкви України. Тетяна Омаренко, Олександр Коваленко, Черкаська область, 5 канал.